Ти скільки? Це бардачки. Ага. А оце цих випускників, мабуть, возять. Колонки, да, все. да. Де як В8. Ага. Чуть. І на всіх камери ззаді стоять, де зверху. Пішли подивимося, як цих випускників возять. Та яких їх тільки не возять. Да, це не що, блядь, цих алкашів возять. Я ж і цього треба, ось старічка. З тої сторони двері відкриті в салон. Дивіться, що... Я не бачив того віконечка, але тут траком треба залазити. Та це ці, знаєш, нагонки, машини в кухні, таке, мабуть. Скоріше за все. Ковпачки такі бачиш. Да, ну прикольно, як оце буде їхати друга машина ззаді, да? А вночі як буде світити. Як воно, блядь, сліпить. Да. Цвет чотенький. Красиво. Дивишся тут. Live. Ja? Kan du styre dem? Ja, det gør det. Indtil videre. Це ковпаки такі чи це диски такі? Це ковпаки. Точно. Tak for det. Ніфіга це не ковпаки. Воно вже дискове. Яка приборка синя. Блін, у мене всього 10 минут відео є. Я щось так дивлюся, я ні разу не бачив щось менше, слабше 500 лошадок. Де в ряд стоять всі з одної конторки. Фюр. А? Фюр. Це ці нема, щоб з ручками, як зерноводи. Салончик, он коричневий, прикольний. Ага. Та ось і біленький теж прикольний. А, коричневий з білим. Ні, ну прикольно це такий цей його.
Лиса вже. Та де? Ну, вона з'їжджена трохи, але де який кантик в ньому йде. Зато ніхто не париться над тим, щоб почорнити і все зробити. Ось такого б зерновоза почали з країни, ні? Та він дороги порозбиває. Так, два було, 70 тонн, я набрав, блядь, грузу. Може, які тяжко. Ось що Демстру, оце їх часто. Це до цього Ісканії. О, де 370 лошадок, але бляха, це